Вас вітає завод «Техномашстрой». До вашої уваги нова модель надійного шнекового протруювача насіння ПЗШ-160 – сучасне рішення для якісної передпосівної обробки зернових культур. Протруювач, призначений для нанесення водних розчинів або суспензій протруйників на насіння, відповідно до офіційного переліку дозволених пестицидів в Україні. Цей пересувний агрегат встановлений на 4 колесах, що забезпечує зручність його транспортування в межах господарства. У конструкцію входить бак із гідрозмішувачем, надійний насос, бункер для насіння місткістю до 50 кг, а також змішувально-вивантажувальний шнек, через який протруєне насіння потрапляє безпосередньо в мішки. Протруювач працює від електромережі з напругою 380 вольт. Споживана потужність – лише 1,5 кВт. При цьому продуктивність становить від 1 до 3 тонн насіння на годину, залежно від налаштувань та виду культури. Електричне керування зосереджене на зручному пульті з кнопками «Пуск і стоп», захисним вимикачем та індикатором роботи двигуна. Механічна система регулювання дозування насіння має стандартні положення з кроком від 0 до 6. Запуск протруювача простий і зручний. Спочатку необхідно перевірити фактичну продуктивність шнека протруювача по кожній культурі шляхом взяття проб, не менше 3. Далі, після визначення показника продуктивності, в основний бункер завантажується насіння, після чого наповнюється бак для робочої рідини, заливається не менше 15 літрів води та додається протруйник у відповідній пропорції. Робоча рідина готується безпосередньо в баку, де відбувається її ретельне змішування. Далі вмикається електродвигун циркуляційного насоса, який подає рідину на контрольну ємність з оглядовим вікном. Для налаштування швидкості подачі рідини проводяться контрольні заміри мірною тарою з орієнтуванням на секундомір. Після завершення калібрування, за допомогою відкриття крану, подається рідина безпосередньо в зону протруювання, вмикається основний привід шнеку, де зерно змішується з рідким компонентом. Процес вивантаження протруєного зерна забезпечується конструктивно передбаченим механічним розподілювачем, який регулює напрямок вивантаження готового продукту по мішках, для яких на виході встановлені зручні затискачі, що забезпечують надійну фіксацію та зручність обслуговування. У цьому відео продемонстровано роботу протруювача на зерні пшениці з налаштуванням на продуктивність 1 тонна на годину. Проведене зважування чітко підтверджує відповідність фактичної ваги обробленого насіння заданим параметрам. Після завершення обробки необхідно промити систему, злити залишки робочої рідини, очистити шнек та бункер, щоб зберегти обладнання в справному стані та уникнути змішування препаратів при наступному використанні. Протруювач ПЗШ-160 – це не тільки надійний, але й безпечний у використанні пристрій. Дотримання інструкцій та використання індивідуальних засобів захисту гарантує комфортну та ефективну роботу оператора. ПЗШ-160 – це інструмент, що підвищує врожайність, знижує ризики хвороб та гарантує рівномірне і якісне протруювання. Надійність, простота в експлуатації та економічність – усе це про ПЗШ-160.